Відсутність води в Ділянці відкинула нас буквально на 50 років назад. В розвитку, у тому, що ми не можемо, люди від нас мігрують, залишаються лише тільки ті, що вже нікуди їхати. Ну, якщо справді треба думати про розвиток нашого регіону, то треба вода, тому що без води невозможно. У селищі міського типу Єланець понад 20 років немає водопроводу. Аби забезпечити себе водою, жителі або купують її, або самотужки викопують колодязі. Сергій Бондаренко мешкає в п'ятиповерховому будинку на третьому поверсі. Розповідає, живе тут 25 років. Централізованого водопостачання не було ніколи. Спочатку воду руками носили, потім вже попридумували насосики, поставили. Якщо ви побудете в наших домах, побачите такий чудесний як світу, це повітряні водопроводи, коли вода підходить не під землею, а по повітрю. І буквально кожна квартира – це ліс басейнів у нас, їх там, я так от порахував, мабуть, штук 50. Кожна квартира до себе проводить. А це ті самі труби, по яким тече вода? Ці водопроводи, які люди вже почали придумувати. В басейні водичку ставлять насос і проводять до житла. Електрифікацію туди ж саме роблять дірочку взимку, для того, щоб вода не замерзала, роблять спеціальну дірочку, щоб водичка збігала і вони свої функціональні зберігали ці можливості водопровод. І по утрам у нас тут з кожної басейни гуде. З 2002 року без проточної води і Єланецька центральна районна лікарня. Головний лікар Ігор Моторний розповідає, аби в закладі цілодобово була вода, три рази на день приїжджає машина, яка наповнює резервуар. На придбання води витрачають 150 тисяч гривень на рік. Гроші виділяє місцева влада. Я не враховую обслуговування цих всіх комунікацій, які подають цю воду. Це насоси, які згорають, це водозапорна ця арматура, яку ми міняємо постійно, тому що вода не самої кращої якості. Значить, по сольовому составу ця наша технічна вода, вона не відповідає ніяким ГОСТам, але другої можливості і другого місця, де ми могли б набрати воду, скажімо, яка б відповідала тим вимогам, у нас тут немає. У нас є два великі резервуари по 7 кубів, у нас є своя машина, яка забезпечує підвоз води, і є автоматичні водозабезпечуючі станції, які стоять. Тобто у нас в стаціонарних відділеннях повністю забезпечено водопостачання. Там стоять душові кабіни, там стоять бойлери. До початку 2000-х років постачанням питної води до Єланецького району та селища Єланець, зокрема, відбувалися за рахунок Єланецького групового водопроводу, який подавав воду з Вознесенська з річки Південний Буг. Він був розрахований на систему господарювання. Після основним споживачем стало населення, яке не споживало воду в тих об'ємах. Підприємство припинило бути рентабельним. Ефективно водопровід попрацював 15 років. Так сталося географічно, що на території Єланецького району немає жодного джерела питного водопостачання з достатнім дебітом, з достатньою кількістю, що і підтверджується висновками Держводагентства, на що ми маємо офіційну документацію. Було зроблено розрахунки двох можливих варіантів забезпечення питного водопостачання. Це той, який раніше в нас працював з річки Південний Буг біля міста Вознесенськ. Орієнтовний розрахунок для цієї мережі інвестицій треба було близько 580 мільйонів гривень. Це досить серйозний фінансовий ресурс. З врахуванням того, що 14 тисяч мешканців буде забезпечуватись водою, він був малореальним. Крім того, там немає діючого підприємства, немає жодних очисних споруд. Другий варіант був прорахований з Софіївського водосховища. В цінах липня 2020 року орієнтовний розрахунок складає 142 мільйона гривень, що набагато менше, ніж попередній варіант. Крім того, є декілька важливих і принципових моментів. По-перше, там є діюче державне підприємство, і районному бюджету чи надалі селищному бюджету не треба буде утримувати персонал за рахунок власних коштів. По-друге, це діюче підприємство, де є наявні очисні споруди. За словами Василя Богданцева, роботи планують виконувати у 4 черги. Перші черги – це Восіяцьке, розведення по Восіяцькому. Наступні черги, третя, четверта – це Єланець і насосні станції в Єланці.
Якщо депутати Яланицької районної ради нового скликання підтримуватимуть проєкт водопостачання до району, то роботи розпочнуть у 2021 році. Ніна Булах, Валентина Гурова. Новини на Суспільному. Миколаївщина.